Сьогодні у програмі «Факт». Прапор над містом, як чернігівці відзначали, сторіччя початку Української революції, яку вулицю у приватному секторі заасфальтують першою. Комунальники святкують, Зеленбуд готується до весняних робіт. День відкритих дверей, як живуть нацгвардійці. Сто років тому розпочалася національно-визвольна боротьба українців. З 1917 року країна пережила різні форми державності – від Української Народної Республіки до Західноукраїнської. В Києві саме цього дня, 100 років тому, зібралися всі українські громадські організації і створили Українську Центральну Раду, яка стала не просто лідером українського національного руху, а стала потім парламентом, яка прийняла 4 універсали. Третім універсалом була створена Українська Народна Республіка, тобто Українська держава. Це 20 листопада 1917 року. А 22 січня 1918 року четвертим універсалом було проголошено незалежність України. Революція стала переломним моментом в історії українського народу. Саме тоді утворилась Українська держава. З нагоди сторіччя початку Української революції небайдужі чернігівці та представники влади поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України. Років тому втримати державну незалежність українцям не вдалося. Етнічні території країни були розділені між іншими республіками. Та події в історії повторюються. Східні кордони України захищають українські бійці. Якщо ми не будемо ті помилки сьогодні виправляти, обов'язково ми не теж можемо втратити те, що відбулося тоді. Ми сьогодні повинні пам'ятати, що ми повинні вести війну з нашим північним сусідом для того, щоб захистити свою державу. Важливу роль у національно-визвольній боротьбі відіграли і чернігівці, запевняють історики. 100 років тому товариство «Просвіта» стало одним із фундаторів народного руху України за перебудову. 1906 рік в Чернігові Михайло Коцюбинський очолив створену «Просвіту». Тобто вони готували українську революцію. В 1917 році засновник, один із засновників чернігівської «Просвіти» Ілля Шрах став членом Української Центральної Ради. Від Катерининської церкви до Красної площі чернігівці пронесли державний прапор, а вже там утворили мапу України з основними її державними символами. До флешмобу долучилися не лише дорослі, а й діти. От діти прийшли, щоб знали нашу історію і знали, що є Україна незалежна, которую мы все любим. Мы патриоты своей страны, считаем, что это главное, ведь Украина понад усе. Мы очень любим свою страну, мы спортсмены, мы на соревнованиях защищаем честь своей страны, и для нас тоже эта дата очень важна, это столетие. До урочистостей заходу використали декілька сотень прапорців України. Один з них відпустили в небо. Свято наближається до працівників комунальних підприємств Чернігова. Вже у неділю вони святкуватимуть у родинних колах, а поки що приймають поздоровлення від керівників міста та області. У п'ятницю свою порцію добрих слів та подяк отримали працівники КП «Зеленбуд». Якщо порівняти місто з людиною, то от, хайна жінка, красива, це макіяж, це зачіска. Так от для міста оцей макіяж, зачіску, підстрижені дерева, підстрижені газони, красиві сквери, парки, тобто це обличчя міста, і обличчя міста робите ви. Ті термежі, які ви повісили в місті, яким радуються наші містяни, коли їх бачать. Ті дерева, квіти, клумби, які ми всі чекаємо з нетерпінням, коли прийде квітень-травень, коли ми зможемо гуляти парками нашого міста. І не всі чернігівці розуміють, що це результат роботи конкретних людей, які кожного ранку в 7 годині приїжджають для того, щоб працювати вже
поки ще наші чернігівці сплять. За підсумками минулого року, робота колективу Зеленбуду, за словами Олександра Ломака, оцінена на відмінно. Особливо це стосується парків, які цієї зими, навіть під час сильних снігопадів, не являли собою сусідні снігові замети. На 2017 рік у підприємства вже є чимало планів. Заплановано закладання нового парку за територію міського РАКСу. Також ми сподіваємося, що підрядні організації закінчать роботи, в першу чергу робот по скверу Богдана Хмельницького, і ми зможемо приступити до своєї частини і будемо оновлювати даний сквер. Безперечно, будемо знову вивішувати і термочаші, якими ми вже радували містян нашого славного міста. Своїм головним приводом для гордості за останні роки начальник підприємства називає колектив, з яким він працює. Його основу складає досвідчена стара гвардія, але минулого року у Зеленбуді додалося чимало нових працівників. Визначено першу вулицю у Чернігові, яку асфальтуватимуть за програмою 80/20. У мікрорайоні Півці вулиця Ривкіна стане першою в місті, яка буде асфальтуватися спільним коштом бюджету і мешканців по програмі розвитку інженерно-транспортної інфраструктури приватного сектора, розрахованої на 5 років. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради 16 березня. Загальна вартість запланованих робіт складе 820 тисяч гривень. За ці кошти капітально відремонтують дорогу, облаштують з'їзди та пішохідні доріжки. Батальйону Національної гвардії України в Чернігівській області 26 березня виповнюється 3 роки. До річниці готувались заздалегідь. Запросили на день відкритих дверей школярів 7-ї та 23-ї школи. Близько 200 нацгвардійців кожного дня виконують важливі завдання, охороняють громадський порядок під час масових заходів як в місті, так і за межами. Борються із злочинністю. Це дуже високоефективний підрозділ. Вони приймають участь в зоні АТО по наведенню порядку, в бойових діях і так далі. Тобто вони професіонали в цьому рівні. Всі хлопці побували у гарячих точках. Дякувати Богу, втрат серед бійців немає, каже командир батальйону Олександр Рибак. На матеріальне забезпечення не нарікають. Держава витрачає великі кошти щодо підтримання Національної гвардії як бойової єдиниці в дуже на високому рівні. Тому, да, не можна, скажімо, сказати, що ми в повній мірі, але виходячи з такого положення, що зараз країна перебуває не найкращі часи, то на всьому цьому рівні держава дуже багато коштів для Національної гвардії. Автопарк укомплектований, є автомобілі для транспортування засуджених та для патрулювання по місту. Один із новеньких КРАЗів, який використовується для пересування особового складу, має броньовані вікна. Він був опрацьований з решітками для того, щоб не можна було кинути і побити вікна, відповідно. Зроблений високим для того і тяжким, для того, щоб його не можна було легко перевернути, відповідно, коли відбуваються масові безладдя. І щоб зроблений він комфортно, для того, щоб досить значний час особовий склад міг перебувати в ньому і підтримувати свій бойовий стан для виконання певних завдань. Бійці продемонстрували всі зразки зброї, які є в наявності. Особливо присутніх зацікавив автомат Калашнікова з підствольним гранатометом ГП-25. Предназначений для того, щоб гранати, воги, можна було так, звичайна людина може кинути гранату 30, 40, то 50 метрів, то може далі. А завдяки цьому пристрою ми можемо закинути гранату на 400 метрів, вразити. Тобто це досить суттєво відрізняється від звичайного кітка гранати. Серед спецодягу – маскувальні кікімори та той, що використовується в разі припинення різного роду заворушень, важить 12 кілограмів. Щит для захисту від кирпичів, там палець, всякого. Це бронежилет. Защита рук, ног, індивідуальна аптечка.
Зазирнули і в казарму, аби оцінити умови проживання солдатів. В коридорах чисто, є кімната гігієни, душових достатньо. В кімнаті для відпочинку багато порожніх ліжок, але дехто ще відпочиває, бо повернувся із нічного патрулювання військового містечка, а потім знову на службу. Батьки мають змогу, родичі приїжджати там? Да. По вихідним, в воскресенье, суботу, день прийому, родителі не приїжджають, є кімната, кімната відвідувачів, туди пускають родителі, дівчинок там. Браття, сестри. У їдальні готуються до обіду. У великій каструлі на 50 літрів доварюється суп. На зміні один кухар. Та оскільки сьогодні святковий день, то йому допомагає напарниця. Звичайно, важко, але дуже весело і гарно. Приємно таких дітей годувати, знаєте, це... Гарні хлопці. Гарні хлопці. Коли ти робиш цю роботу, це одне задоволення. Їжа калорійна, повноцінна, кажуть кухарі. Так, як потрібно для військовослужбовців. А сьогодні ще приготували куліш. Рецепт традиційний, але запах неймовірний. Ви чуєте, який смак? Чую. Я такий... Можемо навіть почати смакувати зараз. Оцінити старання кухарів змогли не тільки нацгвардійці, але й всі бажаючі. Далі у програмі «Факт». Новини, ЧАЕС, як іде підготовка сховища відпрацьованого палива. Дитина не чує, чим можна допомогти маленькій Риті. Що чекає крадія лави і урн із парку. Маленькій Маргариті Чернобай 4 роки. Зовні вона нічим не відрізняється від однолітків. Полюбляє гратися, проводити час на дитячому майданчику і танцювати. От тільки досі дівчинка не чула голос мами. Дівчинка родилась, були тяжелі винашування дитини. Дівчинка родилась преждевременно на 26-й неділі, це 6-місячна. Роди приймали здесь, в Чернігові, в городському роддомі. Ми родилися з весом 690 грамм. Вот. Так как ребенок недоношенный, у нас была куча проблем, но самая основная из них – это то, что мы увидели уже со временем, что ребенок вроде бы не слышит. Чернівські лікарі зробили диво. Виходили дитину вагою 690 грамів та зростом у 32 сантиметри. Щастя батьків не знало меж, аж поки дівчинці не виповнився рік. Лікарі поставили страшний діагноз – двобічна сенсоневральна глухота 4 ступеня. Ми зрозуміли, що вона не реагує на звуки, то есть телевизора, на стук. Вот. Ну, она реагирует сейчас только на вибрацию. Если по полу, вот, если она ходит, то бы ее позвать, можно стук по полу, она услышит. Вот. А так она ничего, ни на что не реагирует. Так мы и заметили, что она ни на птиц, ни на курочек, как бы она не реагирует ни на голос мамы, ни сестры, ни папы. У місті Бобровиця Чернівської області, де проживає сім'я, спеціалізованого садочка для таких діток немає. Тож весь вільний час мама приділяє Маргариті. Єдина можливість для дівчинки почати чути і розмовляти – кохлеарна імплантація. Батьки стали у чергу, аби отримати дороговартісний імплант від держави. Наразі вони 131 у списку. Скільки доведеться чекати – рік або 5 – невідомо. А встановити імплант необхідно якомога скоріше, поки дитина ще може навчитися говорити. Черга росте, а нічого не проїсходить, тобто операції не роблять. Ми вирішили збирати гроші на за допомогою волонтерів. От, ну, уже 2 роки як збираємо, сума не маленька. От, і я на роботі все время, я строїтель. От, це так, по сезонах. Зимою менше роботи, менше зарплата, а літом вже я... У мене вихідних навіть буває, що немає. От. Батьки вірять, Маргаритку можна вилікувати, зробивши операцію та встановивши імплант. Протягом 2 років рідні намагалися знайти кошти та вдалося назбирати небагато – 65 тисяч гривень. А на купівлю одного імпланта необхідно 30 тисяч євро, а це майже 900 тисяч гривень. Така сума непідйомна для родини Чернобай. Сім'я дуже нуждається в тому, щоб... сім'я не дуже багата, вот, достатка такого нет в сім'ї. І дуже обідно в тому плані, що дівчинка маленька, але врачи говорять, що 100% гарантія того, що вона буде добре слухати і розмовляти, спілкуватися. Тобто у неї в будущем
вона зможе мати сім'ю, жити як обичний чоловік, хорошо слышать. Тож батьки звертаються до усіх небайдужих з проханням допомогти вилікувати їх доньку. Якщо ви маєте можливість або бажаєте допомогти родині Чернобай, реквізити банківського рахунку ви бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на сайті телеканалу «Новий Чернігів» у розділі «Спецпроекти». У належному темпі і без відставань ідуть роботи з будівництва сховища ядерного сухого палива на ЧАЕС, повідомляють у відділі міжнародних відносин та інформації станції. В даний час підрядник працює на самому приміщенні установки з підготовки відпрацьованого палива до зберігання. Проводяться монтажні роботи, прокладають кабелі, встановлюють технологічне обладнання. Вже підключені відеокамери, завершені первинні дослідження трьох головних кранів. Після створення на ЧАЕС комісії з прийому обладнання і систем на ХАЯТ-2 на майданчику проекта провели індивідуальні дослідження дизель-генераторів системи автономного електрозабезпечення і трансформаторної підстанції. Після їхнього прийому технологічні споживачі ХАЯТ-2 отримають енергію для подальших досліджень і випробувань. Зі скверу імені Богдана Хмельницького зникли лавочка і три урни. Невідомі вночі вкрали майно, яке лише нещодавно встановили будівельники. Підрядник, який виконує ремонтні роботи у сквері, вже звернувся з відповідною заявою до поліції. 16 березня о 16:45 до чергової частини Чернігівського відділу поліції звернувся представник однієї з корпорацій. Заявив про те, що невідомі особи в парку імені Богдана Хмельницького викрали одну паркову лавочку та три урни. Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Обурює вчинок злодіїв і чернігівців. Це ж не німці до нас поприїжджали, понакидали сміття, пописували ті ж лавочки і зупинки. Новобудови. Це ж не звідкись поприїжджали чужі люди, це ж воно наше. Ужасно, звісно, це ужасно. Невиховані люди, не ведеться робота в школах, у сім'ях нема, розумієте, ладу. І тому таке покоління, така молодь. К вандалізму такому відношуся негативно, звісно, тому що стараються як-то в Чернігові все чисто, красиво. Правоохоронці шукають осіб, причетних до злочину. Камери відеоспостереження у сквері не встановлено, тож зробити це буде не так просто. Наразі ведеться досудове розслідування. Днями у Чернігові на базі спортивної школи «Кадю США» номер 1 відбулися всеукраїнські змагання з активних шахів «Кубок директора 2017». Турнір проходив 6-й рік поспіль. У ньому взяли участь більше 110 спортсменів. Змагалися у 2 категоріях – діти та ветерани. Гостями турніру були друзі-шахісти з Києва та Сум. Переможці та учасники отримали нагороди. Повідомляється на офіційному сайті Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області. Дякую. 17 березня у Чернігові з нагоди 100-річчя початку Української революції чернігівці поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України. Від Катерининської церкви до Красної площі пронесли державний прапор. А вже там утворили мапу України із державними символами. Першою у Чернігові за програмою 80 на 20 асфальтуватимуть вулицю Ривкіна у Півцях. Роботи проводитимуться за кошти міського бюджету і самих мешканців. Нацгвардійці готуються до своєї 3-ї річниці. Провели день відкритих дверей для школярів і журналістів. Держава витрачає великі кошти щодо підтримання Національної гвардії як бойової єдиниці в дуже невисокому рівні. На всьому цьому рівні держава дуже багато коштів для Національної гвардії. Правоохоронці шукають осіб, причетних до крадіжки лави і 3 урн у сквері імені Богдана Хмельницького. Наразі ведеться досудове розслідування. Це ж не німці до нас поприїжджали, понакидали сміття,
пописували ті ж лавочки, зупинки. На ЧАЕС продовжуються роботи з будівництва сховища ядерного сухого палива. В даний час підрядник працює на самому приміщенні установки з підготовки відпрацьованого палива до зберігання. Комунальники відзначають професійне свято і вже готуються до весняних робіт. Заплановано закладання нового парку за територію міського РАКСу. Також ми сподіваємося, що підрядні організації закінчать роботи, першу чергу робот по скверу Богдана Хмельницького, і ми зможемо приступити до своєї частини. Чотирирічній Риті Чорнобай потрібен дорогий імплант для того, щоб маленька могла чути. Батьки-волонтери збирають кошти для проведення операції.